атовці і спортсмени стали рекетмени. Кричущий інцидент у Харкові. СБУ затримує учасників злочинної групи рекетирів, що нападали на будмайданчики, влаштовували погроми і шантажували власників, вимагаючи гроші. Побачивши спецпризначенців, один хапається за гранату. СБУшникам доводиться відкривати вогонь на ураження. Поранений пострілом рекетир гине в лікарні. Виявилося, він атовець. А це Харківщина. Шалена стрілянина. Ви чуєте? Побачте цей жах. Затриманих зо 2,5 десятки, поранених 8, серед них і поліцейський. Але чому ж наш мегареформований корпус так званої оперативно-раптової дії прибув так пізно? Чому його не кликали раніше і дозволили стріляти, зокрема, у колегу? Хто відповідатиме за поранення копа? Адже виявляється, по обидва боки конфлікту теж нещодавні атовці. Невже наших поліцейських можна безкарно вбивати? Чудовий приклад – яскравий представник С-14 з позивними «Майор». Йому 20, а копу, якому він ножем проштрикнув нирку – 33. Але суд певно вважає, що юнак, який ходить вулицями з 20-сантиметровим лезом, раптом ковбасу доведеться десь у лісі поїсти. Він абсолютно для нас із вами безпечний. І нічого, що цей, так би мовити, майор ледь не відправив у могилу стража порядку. У тюрмі йому не місце. Хай бідося вдома побуде, вирішили наші гуманісти у судових мантіях. Та навіть і тюрма виявляється для злочинців ніяка не перепона. Пам'ятаєте нещодавний бунт ув'язнених бійців «Торнадо» у Лук'янівському СІЗО? Гучний, зухвалий, з бійнею і навіть вибухом і пораненими охоронцями слідчого ізолятора. Зеки, що ви мовчите? Сьогодні нас за трава! Що ви мовчите? Алло! Ви думаєте, це найстрашніше? Що їм приносять у камери гроші, наркотики, зброю? Що вони влаштовують безчинства і свавілля там, за ґратами? А як вам таке? У торнадівців були магнітні картки для виходу, а зараз тримайтеся за територію. Ми слідством встановили, що у всіх торнадівців були магнітні картки, які дозволяли їм вийти взагалі на вулицю Дігтярьовську. Коли ми зробили слідчий експеримент, взяли картку і від першого почали проходити і представляти, всі двері відкривалися. І вам це жахіття не почулося. Головний військовий прокурор додає, обвинувачення у катуваннях, зґвалтуваннях і навіть убивствах там за ґратами невпинно тренувалися. Бо готували шалену втечу. Вибухівка, крюки, канати, палиці були саме для цього. А ще торнадівців хтось фінансував з волі. І не лише їх. Одночасний бунт мав статися ледь не в усіх українських тюрмах. Їх, як кажуть сленгом людей, які відбувають покарання, гріли, надавали кошти, надавали сприяння, фінансували громадські організації, які створювалися для того, щоб одномоментно у більшості закладів відбування покарань почалися бунти. Бунти, схоже, почнуться не лише у тюрмах. Сімейним тиранам, які образили жінку, заборонять па-бам повертатися додому. Поліцейським дозволили виносити припис, і домашній насильник, навіть якщо він власник житла, за проханням жінки вже не переступить поріг оселі. Щоправда, на якийсь час. Навіть не зателефонує, якщо вона не хоче. От уже можу собі уявити, як жінки, а вони іноді такі лукаві. І підступні. І цим скористаються. Звинувачення в харасменті. Це домагання, якщо по-нашому. Ага, так от харасмент здасться нам усім, чоловікам, просто казочкою. Немає на нас гендерних аудиторів, як, наприклад, у Міністерстві закордонних справ. Так, та ми дійсно здивували. Ось, бачите, це ми так зрештою приготувалися до гендерного аудиту у середині відомства Павла Клімкіна. Наприклад, шведський міністр закордонних справ Марк Ластер після обговорення всіх найскладніших питань завжди мене питає: Павло, але ти маєш зрозуміти, що ти зробив для гендерної рівності. Тепер у нас є зобов'язання.
Насправді боюся навіть уявити, що саме робитимуть гендерні ревізори. Павло Клімкін сказав, цитую дослівно, кілька років тому неможливо було уявити в МЗС, щоб жінка поїхала у відрядження до іноземних держав, народила за кордоном, не ускладнюючи при цьому роботу диппредставництва. Ми першими з державних установ ідемо цим шляхом. Стоп-стоп. Не першими. Он учора міністр інфраструктури на лаві підсудних сидів, так у нього теж діти народилися в Америці і тепер громадяни США. І щось мені підказує, що він далеко не один. А з легкої руки міністра закордонних справ крихітних іноземців з українськими прізвищами ще побільшає. Бо в нас це називається гендерний аудит. Абсурд. В Україні, де ледь не ріками лється кров. Усе, що змушує здригатися і замислюватися. Аналізувати і пам'ятати, аби уберегтися. Спецрепортажі та розслідування надзвичайних кореспондентів у наших підсумках. Починаємо. З вами чарівна Анна Афендікова. І неперевершений партнер і колега Олексій Стеценко. Вітаємо і дивіться головне. Масові бій не просто на вулицях. Чому поліція стоїть і мовчить, коли селян розстрілюють поруч? Перше вони зроблять, стріляти їм не можна. В нашій поліції стріляти не можна. Криваві розбірки стають уже звичними, але жертвою кулі може бути кожен. Чи вдасться вижити, потрапивши в кримінальний заміс? Вразимо розповіддю свідків. Він вилетить ні звідки, і останнім, що побачать звичайні перехожі, стануть оскаженілі очі мажора на БМВ. Від них не застрахований ніхто. Ані водій на зустрічній смузі, ані пішохід, який просто йде тротуаром, або стоїть на зупинці і розмовляє з кимось телефоном. Всюди закривавлені мертві й покалічені, а за кермом автоубивці – любитель вуличних перегонів із красунею. Вони зможуть хрестити мене за мою цю неосторожність. Свідки ледь не лінчували, а гуманний суд пожаліє, бо такі гонщики або вже на волі, або ж на старті. Людське життя можна купити. Побачите страшну правду. Кривава бійня із зухвалим, просто нечуваним розстрілом людей на Харківщині сколихнула без перебільшення всю країну. І це зрозуміло, бо жертвами таких бандитських з'ясувань стосунків може стати будь-хто, випадково опинившись в епіцентрі. От такі зараз розбірки за власність. Лихі 90-ті просто відпочивають. Лунають постріли, тече людська кров. А поліція – це просто шок. Не може нічого вдіяти. Корд, ніби підрозділ оперативно-раптової дії, але чомусь прибуває запізно, коли поранених уже восьмеро, зокрема, і їхній колега-правоохоронець. Зрештою, аж 22 затриманих ось у суді – останній із підозрюваних у масовому побоїщі – колишній командир Східного корпусу Олег Ширяєв. Екскомбату до глибокої ночі обирали запобіжний захід. Звинувачують у хуліганстві. Чоловіка залишають за ґратами без права застави на час досудового розслідування до 10 листопада. Сам Олег Ширяєв вини не визнає. Мовляв, ніякий він не організатор заворушення. А на місці злочину опинився, ви не повірите, випадково. Там дійсно хазяйственний конфлікт, я не хотів туди влазити. Про цей конфлікт я узнав із средств масової інформації і одразу прибув туди. Я свою вину не признаю. І я думаю про те, що правоохоронні органи і Арсен Борисович Аваков, він взрослий, грамотний чоловік, вони розберуться дійсно в цій ситуації. Чуєте, апелює аж до самого міністра внутрішніх справ? Приблизно так само про якісь збіги і випадковість говорить і решта затриманих молодиків. То хто ж таки стріляв? Де такі загарбники беруть зброю? Хто ними керує? І чому криваві битві зійшлися і азовці, і національний, і східний корпуси? От як простій людині розібратися, в кого шукати захисту, якщо екс-бійці стріляють одне в одного, поліція не діє, а заручниками? І не просто заручниками, а постраждалими і пораненими. Стають прості селяни, навіть жінки. Протистояння, що переросло у справжнє кровопролиття. Як це було? Приголомшливий і просто шокуючий спецрепортаж від нашої Ірини Сайко. Те, що у Занках особлива небезпека, першими просто на собі відчули тамтешні мешканці. За три дні до кривавих розбірок в будинках у людей зникла електрика. Нічого не побоялася, пішла в 10 часов, кажу, якого хера світ включили.
Вони мені сказали, уже тут другий хазяїн, уже не строгий. Строгий – ваш банкрот. А споруду, що вміщує близько 80 тисяч тонн зерна, взяли в облогу невідомі. Близько 4 десятків молодиків у спортивному раптом зайшли на об'єкт та почали встановлювати нові порядки. Отетерілим працівникам елеватору сказали, тепер працюватимуть на іншого хазяїна. Кому не подобається – на вихід. І зібралися вивозити врожай. Нічого до сьогоднішнього дня сюди не вивезено було. Сумілі спасти. Власник елеватору, фермер Олександр Строгий, вирішує відповісти названим гостям. Мовляв, вони просто загарбники, яким усе дозволено. Для уголовників то все є і працює, і нормальне. Каже, поліція не допомогла. Тоді сам винайняв приватних охоронців та зателефонував бійцям місцевого нацкорпусу і знайомим атовцям. К нам обратились жители, мы приехали их поддержать. И чем ответили райдеры? Они увидели, что национальный корпус поддерживает местных жителей. Я так понимаю, они попросили поддержку. И приехало 30 человек, полностью экипированные в бронежилетах, с помпами, с ружьями. Стінка на стінку і живий ланцюг, аби не пустити озброєних людей у масках на територію. А вже за кілька хвилин починаються постріли. Вогонь ведеться на ураження, і на поліцію ніхто навіть не зважає. Ба більше, серед мішеней і самі правоохоронці – безпорадні. Ой, падли, що ж роблять? Що ж ви робите, ідіоти? Видимо, кому-то цікаво прислати сюди молодих пацанів, которых должны тоже положить, и которых можно потом сделать крайними, прислать сюда их безоружных. Потому что они сами, честно вам скажу, они сами, извините за выражение, плевались, почему нас сюда в таком виде прислали. Поранених восьмеро. Серед жертв стрілянини – поліцейський та місцева жінка. Люди так налякані, що ховаються за машинами і надають один одному першу допомогу. Серед підстрелених – і бійці нацкорпусу. У нас постраждало около 4 человек. Они сейчас все находятся в четвертой неотложке. Самое, наверное, тяжелое ранение – это огнестрельное ранение в ногу, сломана кость. И поэтому человек, я думаю, будет с трудом ходить. Это Жорин Максим. Это бывший командир полка «Азов». То есть человек с боевым опытом. Лише тільки після того, як у Занках пролилася людська кров, керівництво поліції Харківщини надає наказ стягувати сюди озброєні наряди і спецпризначенців корду. З чоловіками, що забарикадувалися на елеваторі, починаються перемовини. Частина з вказаних осіб пішла на умови перемовників, і перша 31 особа вийшли. Крім того, до пізнього вечора йшли перемовини з особами, які приймали безпосередню участь в озброєному конфлікті. В результаті перемовникам також вдалося умовити вказаних осіб добровільно вийти. 9 помпових рушниць, 6 пістолетів, боєприпаси, близько 100 ножів, переговорні пристрої, балаклави, спецзасоби – ось вилучені правоохоронцями трофеї. Звідки вся ця амуніція у загарбників – невідомо. А от тих, хто на власні очі бачив затримання озброєних гостей, здивувало зовсім інше. От, що поразило, звісно, велике кількість грошей в карманах цих людей. Я вам скажу чесно, я розумію, что пришли так, чтобы отнять. И валюта была, и гривна была. Но гривна это были не меньше 200, 500, в основном 500 были. На надзвичайну ситуацію на Харківщині відреагував міністр внутрішніх справ. Мовляв, вивчить адекватність дій поліцейських і з'ясує, чому допустили розстріл людей. Ще попередив, найближчим часом буде затриманий боєць АТО та екс-командир однієї з рот Нацполіції Східного корпусу Олег Ширяєв. И здесь очень важно, хочу отметить, ни один шеврон в прошлом, ни одни заслуги в прошлом не освободят людей, совершающих такого рода преступления, от наказания. Наша позиция очень жесткая, и вне зависимости от того, какая это будет история этого человека, подход будет именно такой. Тим часом на Харківщині 22 затриманим учасникам конфлікту в суді обирають запобіжні заходи. Усім інкримінують єдине – хуліганство з застосуванням зброї.
щодо усіх підозрюваних тримання під вартою без застави, враховуючи, що кримінальне правопорушення, яке інкримінується підозрою, на даний час пов'язане з насильством. Поки судді у трьох залах одночасно вирішують, де знаходимуться ці зухвалі хулігани, саму будівлю охороняє безпрецедентна кількість спецпризначенців. Тут готові до будь-якого розвитку подій. У режимі стендбай працюють і кінологи з собаками, і вибухотехніки з металошукачами, і цілий автобус додаткової силової підтримки. Пригнічені і вже не такі відчайдушні. По одному їх заводять до зали суду. За чиїм наказом вони опинилися тут і почали стріляти, не зізнаються. Навіть відразу не можуть згадати, де працюють. Де яким працюєте? Роботою охоронцем. Якщо вам важко на українській, це ваше право. Народно-російський мовлю давати поясні. Фермерське господарство Слобожанської лани. З 10-го? З 10-го, так. Да. Цього місяця? Цього місяця, так. Да. Тільки... А раніше де працювали? Раніше не працював. Однак у звичайних охоронців не дешеві адвокати. Сергій Перепелиця, наприклад, захисник Геннадія Дронова, винуватця смертельної аварії в Харкові, якого судять разом з Оленою Зайцевою. А в цьому суді у нього аж 5 клієнтів. Як і всі інші, так скажемо, вони випадково там опинилися, в них не було наміру вчинити якісь протиправні дії. Я впевнений, що і про це ніхто не знав, що так відбудеться. Це, так скажемо, була певна випадковість. Вони займаються, ну, взагалі різноробочі, так скажемо, ну, але займаються спортом. Різним, хто бігає, хто пригає, хто плаває. Затримані дійсно займаються спортом, а саме вільною боротьбою. Але відзначаються переважно в неспортивних змаганнях. Вони на той момент були всі в балаклавах, в бронежилетах, з помпами. Тоді не було зрозуміло, зараз я перший раз їхні лица бачу. І ну, поки знайомих я не бачив. Ну, як я бачу, це у них старший, це Валерій, який займається боротьбою, тренує. Кого-то вот. Я так понимаю, это просто спорткомитет, который вот такими действиями зарабатывает деньги. Усі 22 на 2 місяці під вартою. Поранений власник елеватору боїться за свою родину, але зупинятися не збирається. Я зупинятися не буду. Я в крайньому випадку завтра буду просити какое-то посольство, щоб вивезли мою сім'ю, моїх внуків от сюди. Внуки 5 днів в школу не ходять. Прячуться по квартирах, по чужих. Зачем мені ця життя потрібна? Я готовий стріляти, кого-то, але садитися не хочу. Готові стріляти і стріляють один в одного. Конфлікти в Україні з кожним днем стають кривавішими. Заручники, як завжди, звичайні люди. А не ті, хто керують смертоносними стволами. Керують або під прикриттям, або під недієздатність нашої, хоча і реформованої, але й досі безпорадної правоохоронної системи. Всюди закривавлені мертві й покалічені, а за кермом автоубивці – любитель вуличних перегонів із красунею. Від них не застрахований ніхто. Ані водій на зустрічній смузі, ані пішохід, який просто йде тротуаром, або стоїть на зупинці і розмовляє з кимось телефоном. Останнім, що побачать перехожі, стануть божевільні очі мажора. Вони зможуть хрестити мене за мою оту неосторожність. Свідки ледь не лінчували, а гуманний суд пожаліє, людське життя можна купити, вжахнетися. Шпигуни-вбивці чи руссо-туристо обліко морали? Підозрювані в отруєнні Скрипалів розповіли, навіщо приїхали до Солсбері. Там є знаменитий собор, Солсберійський собор. Він знаменит своїм шпилем 123-метровим. Відірватися по-російськи – суворе милування архітектурою. Хто повірить Петрову і Баширову, вразимо неймовірними пікантними откровеннями. Усе найрезонансніше після реклами. Пара хвилин і ми знову з вами. Дочекайтеся обов'язково. Ви вважаєте, що ви обережні? Ви обходите стороною небезпечні місця, не лізете у бійки, оглядаєтеся, коли заходите додому, і ніколи не біжите через дорогу на червоний, і думаєте, застраховані від раптової загибелі. Помиляєтеся. Уявіть, стоять люди на зупинці і раптом бачать, як наче фатальне цунамі, на них несеться автомобіль.
Останнє, що промайне перед очима – божевільне обличчя молодика, який чомусь вирішив, що йому дозволено все. Ще не вщух страшенний резонанс після приголомшливого вироку суду щодо моторошної харківської аварії. Тиграна Енгібаряна випустили на волю просто із зали, бо батьки ось цього загиблого під колесами юнака зняли претензії. Так от, не встигли ми з вами утямитися після цього, як знову криваве ДТП вже в Одесі. Один в один, як трагедія з Оленою Зайцевою. Проїзд на червоний, виліт на тротуар. Із зупинки, ніби кеглі у боулінгу, зносить купу людей. Двотонний БМВ на шаленій швидкості стикається з іншим авто. Від потужного удару машину відкидає. І німець чавить усіх, хто опиняється на шляху. Двоє людей гинуть на місці. Скільки ще українців мають пожертвувати собою, аби задовольнити апетити оскаженілих мажорів-гонщиків. Бо як інакше пояснити, що смерть десятків їх не зупиняє, а іноді, здається, навіть навпаки, розохочує їхнє свавілля. Безкарність чи, можливо, збочена кровожерливість – Ольга Длужневська і моторошна історія, яка змусить здригнутися і оглядатися ще частіше. Люди безпечно збираються на зупинці. Мить, і на них неминучим цунамі летить шалений БМВ. Машина чавить та просто розкидує людей на своєму шляху. І навіть від чорно-білих кадрів з вуличних камер спостереження стає неймовірно моторошно. Розкидані були. Ну, вони були на протяжении метрів 15, були розброс людей. Так. Ну, я не знаю, ну, може, до 10 там. Сразу там багато лежало. Там кому-то іскусне дихання робили, хто мог там. Смотрю, люди лежать. Подбежал к первому пострадавшему, смотрю, весь в крови, спросил, как звать, сказал, что Руслан. Быстренько попросил окружающих, чтобы сняли ремни и перевязать ему, потому что рваные до локтя, рваные раны были у него на руках. І ноги переламані, відкриті переломи були. Картина страшної трагедії не для слабкодухих. Калюжі крові, уламки скла, збитий світлофор. Дві майже вщент розбиті машини, а найстрашніше, здається, просто повсюди мертві та покалічені людські тіла. І все через одну єдину людину – водія БМВ. Зелений світ вже горів кілька секунд, пролітає машина. З протиповіжної сторони теж вже виїжджала машина на зелений світ, удар і... Это БМВ, как потом выяснилось, его откидывает, оно вот пролетает, сбивает людей на пешеходном переходе, сбивает людей, которые ждали пешеходного перехода на трамвайной остановке, и пролетает, и 150 метров останавливается. Денис – один із тих, хто власноруч витягує водія бумера з машини і передає правоохоронцям його та відео з камери свого реєстратора. На кадрах добре видно. Ось вже кілька секунд горить зелений, як раптом на переріз вилітає шалений БМВ. Воно... Летів на красний світ. Перед тим, як красний світ загорітись, він нажав на педаль газу. І він летів далі. І от смерть цих людей лежить на ньому. Шоковані, обурені та розгнівані очевидці хочуть ледь не зараз лінчувати водія убивчого бумера, а заразом його пасажирку. Не обираючи слів, вовтузять і змушують пару ближче подивитися на жертв. Від розправи натовпу їх вчасно рятують правоохоронці. Ну там куча людей були, пытались збити його, потім ту дівчинку вроді пытались там в труп там тикати там. Усіх постраждалих забирає швидка. До першої міської лікарні привозять п'ятьох, серед них зі струсом мозку і сам винуватець ДТП. Трьох травмованих відпускають того ж вечора додому. Водія БМВ зранку забирає поліція. Залишається найтяжчий поранений Руслан. Поступив з діагнозом політравма, травматичний шок 3-4 ступені, множественне повреждення нижніх конечностей. Травматична частична ампутація правого передпліччя. Русланові вже набагато краще. Він потроху починає говорити. У військовому шпиталі також досі залишається іще одна жертва лихача – 21-річний курсант. В юнака переломи обох ніг. Настя – одна з тих, кому дивом вдалося вижити у моторошній ДТП. Потужний стрес, нога в гіпсі, тіло у рваних ранах. І зараз студентка-чотирикурсниця змушена пропускати пари. Настя з жахом згадує нічну аварію та й досі просто не вірить у своє везіння. Я вийшла з маршрутки, загорівся зелений світ, і я пішла через дорогу на переход. Зробила два шаги, побачила, що летить машина. Ну, і зробила шаг назад, і він відлетів в нас. Він задів мене боком, вот. Він просто не в лоб мене зшиб, а по касательній, тому мені повезло.
У смертельній м'ясорубці загинули двоє. Одна з жертв – 55-річна Алла Брядко. Жінка працювала в міській аптеці. Там шоковані, що з їхньою співробітницею сталося таке лихо. Причому, уявіть, жінка загинула на очах у власного чоловіка. В цей день він її зустрічав з роботи, але він стояв на іншій стороні дороги. Как бы и все произошло, мы так понимаем, что на его глазах. Примерная семья, которая, понимаете, там и гармония, и любовь, и все было. Після аварії чоловік, донька та зять не відходять від тіла рідної людини. Друга жертва шаленого бумера – 52-річний лікар, відомий в Одесі масажист Сергій Камінський. Спеціаліст протягом 20 років рятував важкохворих. Він для них був опорою в їх біді. Це чоловік, який допомагав їм стати на ноги. В меру их возможностей после тяжелых травм, болезней. Это ужасно. Как можно после Харькова допустить такое в Одессе? Це й насправді, немов страшне дежавю. Під час смертельної ДТП у Харкові Лексус, за кермом якого 20-річна Олена Зайцева на шаленій швидкості вилітає на перехрестя, стикається з іншою машиною та від удару його виносить на тротуар. У жерла нещадної м'ясорубки потрапляють аж 11 людей. П'ятеро гинуть на місці, шостий у лікарні. Минає 11 місяців, Зайцева та другий водій Геннадій Дронов у СІЗО. Натомість слідство і досі не знайшло відповіді на головні запитання, з якою швидкістю рухався автомобіль винуватиці ДТП та в якому стані тоді перебувала кермувальниця. А головний свідок, лікар-нарколог, яка встановлювала, чи були наркотики у крові юної водійки, зникла. Наталя Федірко, кажуть правоохоронці, зараз на непідконтрольній території. Джерела надзвичайних новин кажуть в ЛНР. Правоохоронці ж більш обережні. Свідок Федірка знаходиться на тимчасово окупованій території України. Більш точних даних щодо населеного пункту в цьому рапорті мови не йдеться. Можливо, вжити ще додаткових заходів, можливо, цей свідок з'явиться за місцем мешкання та надасть свої свідчення у наступному судовому засіданні. В Одесі ж винуватець з ДТП 27-річний любитель швидкості Олег Симиренко. Він не раз хизувався своїми небезпечними трюками просто посеред дороги і викладав відео в інтернет. Усі одразу назвали його дрифтером. Щоправда, чемпіон у цьому виді спорту називає це відео просто безглуздим водінням. Це не іскусство управління. Машина вискакує в занос, він перебирает руками, как-то, опять же, немножко нелепо, а в другую сторону бросает эту машину, и тогда повезло справиться с удачей, а в субботу нет. Я не побоюсь назвать этого человека идиотом. Как можно посреди ночи на красный свет ехать со скоростью? Там хорошо было за 100. Я видел несколько ракурсов в видео, и автомобиль, достаточно тяжелый автомобиль, мощный автомобиль, ехал больше 100 км в час, и, естественно, на этой скорости среагировать на выезд «Шкоды» было практически нереально. Винуватця смертельно ДТП поки що посадили до СІЗО на 2 місяці і без можливості внесення застави. Чи був водій під впливом алкоголю чи наркотиків, у прокуратурі обіцяли повідомити вже наступного тижня. У суді Олег Симиренко сказав, що взагалі не п'є, а про скоєне дуже шкодує. Я не пам'ятаю момент ДТП. Я знаю, що я винуват точно, як кого-то ще судити. Не моє. Наверно, це вже не особо важливо, але буду старатися допомагати хоча б тим, що можу. Хоть как-то эти последствия того горя ужасного, что случилось, хоть немного их загладить. Там. Хоть надеюсь, что, может быть, через много лет они смогут там, простить меня за мою вот эту неосторожность. Чи можна вірити каяттю людини, яка рік тому вже скоїла аналогічну ДТП? Ось вона – ніч, шалена швидкість, зіткнення на перехресті. Та ви не повірите, і того разу його БМВ викинуло саме в зупинку. Лише дивом тоді обійшлося без жертв. Тамтешнім мешканцям просто пощастило, на зупинці не було ні душі.
Попри чисельні криваві смертельні аварії, водії продовжують порушувати закон. Ніби шумахери на трасі, вони просто захмарно перевищують швидкість на вулицях наших міст. І від них не застрахований ніхто. Ані водій на зустрічній смузі, ані пішохід, який просто йде тротуаром або стоїть на зупинці і розмовляє з кимось телефоном. І мажор-лихач, який смертельним снарядом несеться просто на нього, може бути останнім, що ні в чому невинний пішохід побачить в своєму житті. Поки всі українці спостерігали на блакитних екранах за дивовижними пригодами нової баржі з кавунами, наші вулиці доверху засипає ягодами та фруктами. Невже стільки баржа привезла, що в магазинах не міщається? Та ні. Це все продають, як би так сказати, не зовсім легально. Під парасольками, в коробках, на тротуарах та взагалі на клумбах. А в Києві, лише уявіть, цілу вулицю електротехнічну перетворили фактично на парковку ринку городини. А те, що коїться на самому базарі, взагалі не вкладається в голові. Це страшно навіть уявити, адже виходить, нам можуть продати будь-що. Без перевірок і контролю. Будь ласка, приходь, ставай і торгуй. Лише одне але. Плати, кому треба. Ви тільки подивіться, які дикі порядки й досі діють в Україні. А це ж продукти, які потрапляють на стіл кожному з нас. Адже з таких оптових ринків вони розходяться по ресторанах і магазинах. Небезпечна безконтрольність, яка просто вражає. Стихійна торгівля захоплює вулиці столиці. Продукти із-під поли без жодних документів, сумнівні продавці, розкидане сміття та гнилі рештки непроданого товару, сморід та антисанітарія. Не дивуйтесь, якщо таку картину ви побачите поруч зі своїм будинком. А все тому, що контролювати ситуацію чиновники не можуть, чи, скоріше, просто не хочуть. Вот если вы туда пройдете, вы увидите там вот так вот прямо среди дороги, посреди дороги стоит 4 контейнера, вот такие горы и вот такие крысы бегают. Наймасштабніше підтвердження. Частина дороги вулиці Електротехнічної у спальному районі столиці. Тут торгівці прямісінько на проїжджій частині. Панує корупція усіх прошарків влади та налагоджена схема збагачення. Аби ви на власні очі переконалися у цьому, ми йдемо на зухвалий експеримент. Надзвичайні новини вирішили поповнити ряди вуличних торгівців. Прилаштовуватися їдемо посеред ночі. За легендою чекаємо машину з Херсона, а поки підшукуємо місце. Ближче до 4-ї ранку тут починається робота. Підвозять товар та кипить торгівля. В асортименті здебільшого кавуни, дині та сезонна городина. Знайти місця новачкам тут важко, бо найвигідніші давно зайняті. Здесь все місця зайняті, можете з кутером знайдеш. Не встигли скористатися порадою, як із щойно зайнятого клаптика нас виганяють. Це наше, ми десь заплачені місце. Ти мені і фура приїхав вчора. А, це віддільно, типу, зайняли вже місце. Сезон, як до нас, а ми йдемо. І вигідний шматок дороги тут відстоюють до останнього. А там місця стоять? Не тримайте. А з тими, хто наважився потурбувати спокій завсідників, здебільшого розбираються кулаками. 40 кавказців жорстоко побили працівника водоканалу і його колег, які мали необережність попросити забрати фуру із виїзду, бо запізнювалися на виклик і не могли виїхати. Як саранча налетіли з усіх сторон і просто так збили на пол, били хто як хотів там ногами. Допомогти новачку пристроїтися і уникнути конфліктів можуть так звані місцеві контролери. Саме вони збирають данину за право торгувати. Зараз скільки там? 3-4 кошелька, вони їдуть. А 8 десь приходять, обходять. А ця жінка тут уже не вперше і хоча усвідомлює, що стоїть незаконно, торгувати не боїться. А не ганяють ніхто, не їздить там. 2-3 місяці стоїть. До того ж великий бонус – не потрібно йти до лабораторії та підтверджувати безпечність товару. Ні, не обов'язково, просто за місце тільки. Пропив і там вже все більше. За місце площі, хто таке? На торговлю? Ну так. Да. От в кінці цієї парковочки, там буде така будка і там ті самі сіт-контролери цього ринку. Які там номер телефону? По той бік слухавки чоловічий голос запевняє – ми точно за адресою.
А мне ваш номер дали. Говорят, что с вами можно согласовать место, что фуру поставить. Да, правильно дали. Есть места, по-любому вам найдем. Одразу називає ціну та запевняє, раз заплатиш, і заробляти ніхто не заважатиме. Ну, якщо газель, якщо маленька машина, 400 гривень, якщо фура, то 650. А нас не будуть ганяти? Ну, може, тут поліція буде ходити? Ні, поліція тут нормально. А треба якісь, не знаю, якісь заключення або ще щось? Ну, просто приїхали, відкрились і працюєте. І все. Погоджуємося, домовляємося про зустріч, і вже за годину до нашої автівки підходить кремезний хлопець Максим. Одразу береться до справи. А яка машина буде? Фура? Фура, да. Ага, фура, да. Фура 650 гривень. Ну я так, да. Я зараз проплачу, оставлю номер телефону. Контролер бере гроші та записує наші дані собі в зошит. Благодарю. На вулиці Електротехнічній можна щодня нарахувати понад 30 вантажівок та ще 50 газелей. По грошах це майже 40 тисяч гривень щодня кешем у чиїсь кишені. І це лише за те, що ти просто торгуєш на шматку дороги, якою ніби в себе вдома розпоряджаються міцні хлопці. Хто за ними стоїть і куди йдуть гроші вуличних комерсантів? Давайте по порядку. У 2016-го суд визнає торгівлю на вулиці Електротехнічній нелегальною. Далі профільна комісія столичної адміністрації доручає Департаменту промисловості та поліції розігнати збіговисько. У департаменті кажуть, працюють над цим просто не покладаючи рук. Там постійно стоять машини. Більше того, я вам скажу, коли в минулому році ми фактично з благоустрою, скажімо, чистили цю територію. Бачите, як результативно стараються? Можна було б у це повірити, якби не ще одне але. Комунальне підприємство «Київська спадщина», яка займається організацією ярмарок і, власне, підпорядкована цьому самому департаменту, 2 місяці тому легалізувало цей стихійний ринок як сезонну ярмарку. Частину вулиці віддали приватній компанії на 5 років за смішні 26 тисяч гривень в місяць, а це навіть менше їх денного заробітку. У департаменті відхрещуються. Про легалізацію нічого не чули. Зараз 100% не готові вам надати відповідь. Воно нам підпорядковане, але персональна відповідальність за діяльність підприємства несе керівник. Простіше кажучи, голова не знає, що роблять руки. І це вже відбилося на місцевій скарбниці. Аудит столичної адміністрації зафіксував лише за 2017 рік збиток від 3 комунальних підприємств, що організовують ярмарки, у понад 28 мільйонів гривень. Того ж року затримали Сергія Калганова, заступника директора КП «Київська спадщина», на кришуванні мафів. Чиновник вимагав від підприємців по 5 тисяч данини щомісяця за один нелегальний кіоск. Чоловіку висунув підозру у незаконному збагаченні, та вже рік справа у суді. Може, і варто було би кричати «перемога», але доводиться дивуватися вибірковості карального меча закону. Одного спіймали, а на інших заплющили очі. Тільки так можна пояснити, що качки на Електротехнічній ще й досі працюють і збирають щоденну данину. Ну, якщо газель, якщо маленька машина – 400 гривень, якщо фура – то 650. А в той час, коли у чиновницьких кабінетах заробляють, страждають інші, прості люди. Адже овочі та фрукти із цих фур купують оптом для торгівлі у магазинах і на ринках. А от чи вони безпечні, не перевіряють. І наш рейд разом із представником спілки споживачів тому яскраве підтвердження. Ну, а що на дині? Ні, це з Азербайджану, там далі з Арменії. А як ви їх відрізняєте? Так, ніяк. Ви продались, так? А є у вас такі документи? Могли б показати, як це виглядає? Хазяїва є, ми проходимо.
І так на кожному кроці. Кияни шоковані. Зізнаються, вже давно обходять ці фури стороною. А я не купляю. Документів у них нету. Какие ну, це понятно, них? Понятно. Ну, от, що їх спрашивать. Посмотрите, яка грязь. Ванідло таке, що невозможно. Помойка, да. Але якщо ви випадково таки купили щось на цій помийці та отруїлися, довести це буде неможливо. Бо чеку ніхто не дасть. Люди, які тут покупають, вони повинні розуміти, що за їх здоров'я тут ніхто не відповідає. Медики попереджають, кожне друге отруєння – харчове. Кишкові палички, дизентерія, ботулізм – усі ці інфекції – добрі друзі стихійних ринків. І нерідко вони можуть викликати навіть смерть. Поки хтось ризикує власним життям, міцні хлопці продовжують збирати необліковану готівку. Бо, як і раніше, перевіряти стихійки нема кому. А чиновникам, як бачимо, байдуже. Ого, я реально думала, що таке можна побачити хіба у кіно. Ну, знаєш, про мафію, яка збирає плату з торгівців за дах і контролює цілі райони. Так-так, просто як у хрещеному батьку. А ти, до речі, знала сенсаційний секрет? Хоча, навряд, я й сам нещодавно довідався. Виявляється, перший у світі кіноапарат винайшов саме українець. Йосип Тимченко – геніальний винахідник, автор багатьох, як би зараз їх назвали, гаджетів, але сторічної давнини. Але на його винахід тоді просто не звернули уваги. А вже за кілька років на весь світ прогреміла звістка про відкриття кінематографу братами Люм'єр. Як же так сталося? Надзвичайна історія, про яку мало хто знає. Просто зараз невідоме кіно. Ще пару століть назад кіно могли знімати лише професіонали на спеціальні та обов'язково громіздкі і важкі камери. Сьогодні же благо гаджетів просто море. Будь-хто може і фільмувати, і монтувати будь-що буквально за лічені хвилини. А завдячувати ми маємо нашому з вами співвітчизнику Йосипу Тимченку, який і винайшов перший кіноапарат. Майже всю еволюцію кінематографу сьогодні можна побачити тут, у музеї Одеської кіностудії. Просто безліч кінокамер різних епох. От він, сенсаційний кіноапарат Тимченка, де використовувався скачковий механізм «Слимак», точніше його копія. Оригінал собі на пам'ять про українського винахідника забрала Москва. Придумав Тимченка, який заставляв переривисто двигатися пленку. В даному випадку тут улітка теж є. В виде барабана такого, который как червячный механизм, который заставляет прыгать, двигаться прерывисто. Фільми «Вершник» та «Метальник списа» вважають першими кіноплівками, знятими на Одеському іподромі. Демонстрував перше у світі кіно сам Йосип Тимченко в готелі «Франція». І це було задовго до того, як знаменитими на весь світ стали кіновинахідники брати Люм'єр. Щоправда, ніхто в тодішній Російській імперії так і не зрозумів, а навіщо вони рухливі картинки. У январі 94-го року, ну, фактически за два года до братьев Люмьер. Он был показан на 9-м съезде естественных испытателей и врачей. Там все с большим интересом посмотрели на это изобретение, но не увидели в нем какой-то перспективы. У той час у фаворі були інші винаходи механіка. За них він отримував безліч нагород і навіть царські подарунки. Он делал астрономические часы, сложнейшие. Причем, по мнению современников и ученых, часы Тимченко были намного практичнее, намного более точные, чем часы известных немецких фирм. Он изобрел прибор-аниматограф. Этот прибор позволял снимать показания, связанные с погодными условиями. Харків'янин Йосип Тимченко майже всі свої винаходи сконструював в Одесі, де жив з 1874 року. Працював механіком в університеті, на власні кошти побудував майстерні на вулиці Преображенській. А на другому поверсі своїх майстерен жив сам, з дружиною та 8 дітьми. Відомий чи не на весь світ джентльмен, заслужений артист України Олег Філімонов, з гумором захищає той факт, що перший кіноапарат насправді винайшов саме одесит. Вообще все хорошее, что есть в нашей жизни, изобрели в Одессе. Ну, это даже здесь спором не получится. И вот Тимченко, который изобрел стробоскоп, то есть движущиеся картинки. Впоследствии, конечно, эту идею стырили братья Люмьер и начали вот это вот снимать приход поезда, знаменитая эта история.
Чому ж уся слава відкриття кінематографу дісталася французам? Вочевидь, брати Люм'єр були більш прагматичними. Де-де в Європі вже тоді точно знали, що таке піар і реклама, і Люм'єри одразу запатентували свій винахід. Саме цей факт і став для історії вирішальним. У реальному житті таке різноманіття сюжетів, що й у кіно не треба ходити. Зараз просто приголомшлива сенсація. Пам'ятаєте оцих двох, схожих на героїв відомого кіно? Певно ж, думали, їх ніколи не знайдуть, бо ж, як каже лондонська поліція, Петров і Баширов – це офіцери ГРУ і підозрювані в отруєнні Скрипалів. Аж раз, і вони знайшлися самі, і це більше, ніж кіно. Знаєте, навіщо двом чолов'ягам-росіянам з далекосхідного Владивостока їхати на 3 дні до англійського Солсбері? Відірватися? А як же ж відриваються російські мужики? Ми гуляли. Мы гуляли, наслаждались вот этой вот английской готикой, вот этой красотой. Там есть знаменитый собор, Солсберийский собор. Он знаменит своим шпилем 123-метровым. Друзья нам давно уже советовали посетить этот прекрасный город. Мовляв, усе фатальний збіг. Такі собі звичайні туристи-підприємці середньої руки торгують спортивним харчуванням для фітнесу. У ГРУ та ви що, не працюють. Де будинок Скрипалів, поняття не мають. Бойову отруту з собою не везли і парфуми жіночі та Боже збав. Нормальним мужикам з собою возити жінські духи – це не глупо. Може, глупо, але мені в подарунок іноді парфуми привозять. А от ходити весь час над помітною парочкою нормальним мужикам навіщо? І спати, як кажуть англійські ЗМІ, в одному номері на одному ліжку. Це хіба не паліва? Давайте ми не будемо лізти в частну життя, в лічну життя. Ми прийшли сюди к вам за защитою. А у нас получается какой-то допрос. У нас жизнь превратилась в кошмар. Мы в таких непонятках, что нам делать? Куда нам сунуться, что? Алло, люди. А на улицу выйти не можем. Мы боимся. Уже реально нету сил. Устали. Як то кажуть, не зупиняйтеся, бо цей серіал можна дивитися вічно. А тим часом у нас в Україні несподіваний поворот у справі вбивства Бабченка. Той, кого ніби так завзято розшукують наші спецслужби, організатор замовної розправи В'ячеслав Пивоварник теж знайшовся сам. Вийшов, так би мовити, в ефір із гучною заявою. І знову сенсація. Мовляв, він агент не ФСБ, а СБУ з позивним «Гайдамак». І на замовлення Бабченка росіян він мав провокувати. Але справу провалив і мав зліпити, що вийде. От і зліпив. Більше мовчати про це він не може. Тому що віри в українські спецслужби в мене не залишилось. У справі Бабченка планувалося 5 основних учасників. Перший і основний – це безпосередньо Аркадій Бабченко, який є російським опозиційним журналістом. Він був ідеальною фігурою, зручною сакральною жертвою пропутінського режиму. Безпосередньо я повинен був увійти в контакт з представником адміністрації президента Російської Федерації. Ну, а увійти, звісно ж, таки не вдалося. Після попередніх откровень Петрова і Баширова навіть і не знаю, що сказати. Нас вирішили просто завалити мелодрамами про нещасних шпигунів? Це не актор, а справжній пивоварник, підтверджує Генеральна прокуратура. Але на публіку, кажуть, грає знано. Ще один серіал, який, як ти кажеш, можна дивитися вічно. Аби такі детективи наяву не закінчувалися прикро і трагічно. Нехай і кіно, і події у вашому реальному житті будуть лише надзвичайно добрими. Біди поборемо. І зробимо все, аби ви вбереглися.